Дивіться, я трошки вирішив піти простішим шляхом. Чому? Тому що ви досить ще не впевнені користувачі у взагалі інформаційних технологіях, тому що можуть бути певні обмеження при розгортанні технології програмування на ваших локальних машинах, на комп'ютерах ваших, з якими, наприклад, стикнувся один з ваших одногрупників. Але зараз існують технології, які базуються на хмарних інших ресурсах, які дозволяють вам вже отримати доступ до готового встановленого Python-інтерпретатора та починати розробку або вивчення мови дуже простим способом, без встановлення середовища розробки. Можна це робити локально, але ми почнемо з певних азів. Є такий сервіс, називається Repl.it. Бачите, тут можна. Це є вже авторизований. Так, хто ж там? У вас демонстрація виключена. Немає демонстрації. А в мене є. Так, а ну скажіть, у кого не відображається демонстрація? Є демонстрація. У мене є. У всіх є. У мене нету. Давайте я перезайду. Перезаходь. Почекаємо тебе трошки. Дивіться, я зараз вийду з аккаунта. Так, покажу, як виглядає сервіс. Посилання все теж. Можна без авторизації, наприклад, починати розробку. Так, я натискаю на кнопочку Start Coding. І мені пропонує авторизуватись. Як це я робив без авторизації, я не пам'ятаю. Чи вони видали безкоштовний? Так, ви бачите? Ага. Щось я тут понатискав. Що понатискав, не зрозуміло. Щось вони таке пропонують використовувати. Ще.
Так, вони трошки змінили інтерфейс, але нічого страшного. Раніше він був доступний без авторизації, тепер вам потрібно буде засинапитись, так, або відразу залогінитись за допомогою Gmail аккаунту. Так, в мене їх безліч, основний мій ось цей, тому бачите, я клікнув лише на іконку логін, так, обрав там Gmail аккаунт та зайшов. Тепер дивіться, щоб почати розробку на мові Python, нам потрібно клікнути на цю синю кнопку, на якій написано New REPL. Брати мову програмування, це у нас Python. Бачите, згенерується посилання, якесь автоматичне, довільне. Так, тут мені якісь пропонуються додаткові опції. Але я просто створюю цей REPL. Ну, так називається така сутність, така абстракція. Хай так і називається. Ось, у мене генерується відразу файл, який називається main.py. Так, що тут є? Тут можна створювати інші файли. Я не можу, чому? Тому що буде запис, потім зможеш. Добре? Хоча мені потрібно багатько вам пояснити, роз'яснювати зараз. Можна, але це буде довше, особливо якщо ви зараз намагаєтесь це повторювати. Відповідно на твоє питання? Так. Так. Ось я хочу просто вам продемонструвати, що є які можливості, потім, якщо залишиться час, ми щось будемо робити. Я извиняюсь, можете Артема пустить? Он запрос кидает. Где? Да. Говорит, кидает, его не пускают. Ну, бачиш, нема запитів. Нехай ще раз кину. Якщо я починаю перемикаюсь з головного вікна, то я потім там якось баги якісь. Тобто не висять, не очікують. Де там? Немає Артема. До свідос, Артем. Буде дивитись у записі. Якщо він не в змозі додати ще раз, це бачиш, нема. Чекати його годинами, або хвилинами, або секундами ми не можемо. Так, щось хотілося б вам рекомендувати, з чого починати. Взагалі вивчення мови. Зараз хвилиночку. Ну, напишемо саму. Бо щось є. Найпростішу програму, яка просто вводить текст. Яка називається Hello Artyom. Так, всі пишуть привіт світ, але ми напишемо Hello Artyom. Нажимаємо на кнопку Run. Як ви вже встигли побачити, що там був Linux. Не всі команди можна виконувати. Можна пошук. Ага, ось clear. Ага. Кнопочка окрема для цього. Встановлена версія Python 3.8.2. І ми бачимо, що там Linux. Так, тепер я хотів би знайти великий тюторіал, з якого б ми починали. Якого буде достатньо, щоб продемонструвати вам можливості мови. Так.
Я буду використовувати такий сервіс, як Instagram. Я не знаю, наскільки тут вам гарно видно, але думаю, не дуже гарно видно. Так, взагалі не дуже гарно. Ну, більш-менш розібрати можна. Як ви вже зрозуміли, це досить така лаконічна мова програмування, синтаксис якої вміщується на одній публікації в Instagram. Але це не повний синтаксис, він базовий є. Але щоб пояснити вам ці основи, Hello World ми вже з вами написали, General Information, так? Тепер дивіться, якщо в нас необхідно перевіряти якісь логічні умови. Ну, от, чи сонячно, сонячна погода і сані. Якщо температура якась менше за у якомусь діапазоні. Для ванни. Якщо робота дорівнює QA або юзер. Ну, давайте перенабирати код, я потрошки буду пояснювати. Це в нас головний файл. Ми можемо створювати додаткові файли, потім в них another py, які можуть називатись на основі логіки, яка в них виконується. Поки ми ще назвали цей файл інший, так, щоб було зрозуміло, що це інший файл, який можна під'єднати до нашого основного файлу main.py. Тобто а весь код... Відкрити? Ви тут бачите, є кнопочка. Файл. Можна створити директорію, ну, тобто створити невеличку структуру проєкту. Тут є ще контроль версії, є класна штука, додаткові пакети. Якщо нам буде потрібна додаткова функціональність, ми тут прописуємо пакет. Ну, наприклад, мені потрібна Pandas. Так? Фреймворк для нейронних мереж. Якщо я правильно згадую, що таке Pandas. Python Pandas. Ні, просто для аналізу даних та певної трансформації, маніпуляції. Зміною даних, роботі з даними. Це вам знадобиться в майбутньому 200%. Цей фреймворк, ну, подивимось. Поки що я буду показувати, ну, тобто будь-який додаток. Що таке, от, наприклад, Pandas? Це, скажімо так, бібліотека або модуль. Правильніше казати модуль, але що таке модуль? Це програмне забезпечення, програмний код, простіше. Багато функцій математичних, там, технічних, системних, будь-якого характеру та цілей, ну, от, які вже написали інші програмісти, так, і виклали от відкритий доступ. Тобто вам не потрібно вигадувати велосипед. Якщо вам потрібна якась функціональність, 200%, що програмування вже існує, там скільки років, 70, так, 200% того, що хтось вже реалізовує цю функціональність і взагалі ви вивчаєте поки що основи, тобто вони дуже розповсюджені і там технології, ви тільки починаєте вивчати, тобто більшість задач, з якими ви будете стикатися, вже кимось реалізована і вже знаходиться в певних модулях.
так, які ви підвантажуєте за допомогою цього меню, так, цього пункту меню, який називається Packages. Так, пакети, вони ж модулі, тобто сторонній код, який написали інші програмісти, який вирішує певні функції, які ми захочемо використати у своєму коді. Ось наш код, це, наприклад, якийсь пакет, пакетний менеджер. Так, демонструвати поки що не можу, не буду. Є дебагер якийсь. Цікаво. Можна підключати базу даних. Вона є документно орієнтована, там SQLite, певно, створюється. І є налаштування відображення самого середовища розробки, тобто цього інтерфейсу. Так, ми його поки не будемо торкатись. Так. Ще тут є налаштування, можна завантажувати файл, upload файл, можна завантажити фолдер, можна завантажити, скачати. Так. Добре, upload це загрузити, download це завантажити. Ну, думаю, ви знаєте вже цю термінологію. Давайте рухатись далі і пробувати синтаксично щось писати. Дивіться, мови програмування будь-які на початку або у своїй основі мають такі концепції, як змінні. Що таке змінні, як ви гадаєте? До речі, Python – це нетипізована мова програмування. Так, тому вам буде трошки простіше, але тут існують все ж таки типи даних, які можуть бути цілочисельними, логічними. Ну, я напишу int. Угу. Якісь числа, там 10, 15. Які числа, там 99, можуть бути дробові, вони ж float, там можуть бути 0, там, точка 55, там 1, точка 17, 3, 14, будь-які числа. Можуть бути логічні, вони ж булевки. Булін. Які приймають лише два значення: або true, або false. Або істина, або хибність. Далі в нас типу, я щось можливо забув. String. Це текстові рядки. Вони можуть містити якісь дані. Або hello, Артем. Так, можуть бути типом даних масиви. Типу перелічення там 1, 2, 3. Можуть бути масиви будь-яких типів даних з перелічених вище. Так, напишу приклади. Або вже буду потім писати. Ну, наприклад, там може стрінг бути. Якийсь текст. Ну, добре. N там. Mary. Нехай буде Марія.
І нехай буде Артем. Можуть бути бурливі, логічні там true, false. False якийсь. І можуть бути. В принципі, вони можуть бути змішані. Не знаю, мікс. Так. Почнемо зі зміни. Що таке зміна? Хто знає з вас? Ви вивчали 200% щось у школі? В будь-якому програмуванні? Ну, хто може відповісти? Без поняття. Серйозно. Як ви мені здавали Excel? Там були змінні. Тобто всі дані в комірках, які ви можете змінювати, це в якомусь сенсі змінні. Тобто об'єкти, які будуть зберігати значення. У вигляді Excel це матриці. Тобто матриці, в яких є комірки з адресацією в порядках та колонках. Тобто там є змінні. Ну дивіться, тоді буду простіше пояснювати. Як би підібрати слова? Коли ви будете будувати логіку вашої програми, так, логіку роботи мається на увазі, логіку функціонування, ця логіка буде складатися з певних понять, які будуть змінювати свої значення, і виходячи з цих змін значення, ви будете буде змінюватися робота всієї програми. Тобто ці поняття називаються змінами. От, наприклад, у нас є зміна із Sunny. Вона може, так як вона починається з глаголу у якійсь там третій формі, чи який там be, is, так, то це натякає програмістам на те, що ми задаємо собі питання, чи зараз сонячно? Який, як ви гадаєте, це тип даних? Давайте відповідайте хоча б хтось, щоб всі бачили на хід мислі людини. Зараз сонячно? Зараз буде відповідь так або ні. Це питання. Так або ні. І це натякає вам на те, що це булевський тип, і він може приймати значення або істина. Так, це істина, ні, це хибність. Тобто я можу там зберігати значення true. Я можу, до речі, як підказав ваш одногрупник, із Sunny може бути в принципі будь-чим, да? Але хтось може написати yes. Так? Але для того, наприклад, щоб використати conditional statements, тобто умовні вирази, які перевіряють якісь умови, так? То потрібно використовувати наступний синтаксис. If ключове слово. Воно українською перекладається якщо. Потім іде зміна із Sunny, яку ми аналізуємо. Якщо вона вже булевого типу, так логічного типу, то ми відразу інтерпретатор Python що робить? Перевіряє її значення, і якщо істина. Правильно пишу? Так. То вона виводить. Я напишу якусь. Дивіться, ключова особливість мови Python. Логічні блоки відрізняються відступами. Тобто, якщо ви пишете все в одну колоночку на одному рівні, так, це рахується
як певний блок виконання. Якщо ми робимо відступ, так, одинарний, то це інший блок коду, який може виконувати певну функціональність. Тут просто я виводжу, наприклад, я створю змінну, типу temperature. Так, де тут А. Ну да, як завжди. І вона, наприклад, дорівнює якомусь значенню зараз за вікном, ну десь приблизно 15 градусів, можливо, холодніше. 15.36. Так. Це градуси. Weather. І потім я можу вивести це значення температури. При цьому я напишу, що зараз сонячно. Там написано в прикладі, підписані. І можу додати виведення мого значення температури. Але дивіться, зараз буде помилка. Чому? Тому що я напишу, я до строки, яку я виводжу, додам число. А число в мене зберігається в змінній temperature. Так, начебто нічого поганого. Запускаємо код, дивимо, що вивелось нам Hello RT на початку. Так, а потім була помилка. Дивіться, як аналізувати помилки у коді, який ви будете писати. Звісно ж, ви будете казати, о, Іван Сергійович, що тут за помилка, але, бачите, тут червоним по чорному написано, що це за помилка. Тобто конкатенація, об'єднання двох строкових рядків не може виконуватись з типом даних float, який я описав, тобто дробове число, температура це у нас дробове число, і рядок не можна поєднувати з рядком. Дробове значення не можна порівнювати з рядком. Тому нам потрібно використати функцію str, яка конвертує або перетворить дробове значення у рядок. Тепер я можу запустити, бачите, написано temp. Ну, добре, трошки, щоб було зрозуміліше. Під сані наша temperature там 15-36 градусів. Рухаємося далі. Дивіться, що ми тут вже використовуємо? Ми використовуємо логічні умови. Логічні умови, бо умовні вирази можуть мати наступний синтаксис. Тобто це якщо в нас наша зміна із сані є true. Так? Тобто... правдивою. Якщо ми напишемо false, буде означати на мові програмування, що в нас не сонячно, да, то як ви гадаєте, що буде в результаті, не виведеться цей блок, тому що він знаходиться у тому місці, де буде виводитись та частина, що відповідає за виконання правдивості нашого логічного виразу, який відображається змінною із сані. Так. Щось якась тут річ. А чому? Добре, навіть якщо заклеїти. Що?
Ну, добре. Треба написати else. Не буду писати it's not sunny, напишу просто no sun. Що за прикольна штука? Щось нам мій тюторіал трошки бреше. Є оператори порівняння, так, з якими значеннями. Тобто, якщо в нас ви бачите, так що ми можемо в цих блоках писати якийсь код. Далі. За умови того, що в нас не виконується це порівняння. Тобто, дивіться, сама простіша конструкція така, що якщо в нас сонячна, то ми виконуємо цей блок коду. Цю сукупність операторів, вона може бути не лише дві строчки, вона може бути 10 строчок, будь-який код, який виконує там певну вашу функціональність або розрахунки. Якщо ж у нас умова є іншою гілкою, так, рухається логіка, можна порівнювати це з гілками розповсюдження, то тоді в нас виконується оця друга частина. Тобто, якщо інакше. Тобто, якщо правда цього, правдивість цього виразу, то в нас виконується цей блок. Якщо в нас хибність логічного виразу із sunny true дорівнює, це, до речі, читається як чи зараз сонячно істинно. Чи є істиною, що зараз сонячно, так? У нас виконується, якщо не сонячно, там за якоюсь умовою. Наприклад, якщо так, у мене інше питання. Ага. Тобто я порівняв, ну так як у нас в зміні із сані знаходиться. Ха, до речі, я зрозумів, в чому була помилка. Дивіться, я записав відразу до із сані, що це false. Потім я вам скажу, ну дивіться, Python це мова, яка не відразу декларує, які типи даних вона може зберігати. Тобто в зміну із sunny можна записати і integer, і float, і boolean, і string, і race. І навіть забув сказати ще класи. Так, це створювані користувачами типи даних. Потім записав туди рядок. І потім Іван Сергійович собі спокійнесенько перевіряє, чи там є хибність. Ще щось. А насправді там знаходився рядок. Да? Тобто, щоб. І потім в мене постійно буде. It's no sunny. It's no sunny. Так, чому?
Як ви гадаєте? Тому що там взагалі немає порівняння на логічний тип даних. Тобто я писав, було написано з використанням синтаксис мови з використанням перевірок на логічність буліна, типу даних логічного, так? А там знаходився рядок. Рядок перевіряється за допомогою операторів порівняння. Тобто мені потрібно написати інакше, якщо elif, потім ставимо умову, якою зараз буду перевіряти, і sunny дорівнює true. І що ми тут напишемо? Ми напишемо, що ви використовуєте строковий тип даних. You are using string. Тепер тут буде більш-менш все логічно, тому давайте запустимо. Та що ж таке, все рівно неправильно, тому що тут потрібно написати було. Yes. Так. Все рівно ні. Так, я вибачаюсь, мені потрібно перерватися.
Так, скорбля на бал знову. Я так думаю, що ви складно пояснюють, що зрозуміло більш-менш. Ну, такое. Зависит от того, что нужно делать. Ну, в принципе, if это понятно. Как бы логика языка, ну. То есть у вас. Тобто у вас є якась хідумок, так? От я, ну, наприклад. Це логічно, можна там подумати, що як це все. Якщо пишуть, те, якщо все, якщо да, інша да, якась да. Умова. Ну, дивіться, я планую вам дати невеличку таку завдання. Воно буде простим. Але цікаво. На логіку. Так, ну це я в кінці пару, якщо не забуду. То продовжимо, що ж тут можна в Python ще робити. Ну, взагалі, мови програмування не виникали, якщо б у них були лише логічні порівняння. Так? Далі бачимо, крім. Що б тут хотілося ще пояснити? Можна порівняти не тільки логічні умови, тут можна порівняти ще чисельні значення наших змін. Тобто бачимо, що температура більше, так. У нас порівнюється, тобто температура менше за 90, але менше за 100, але більше або дорівнює 90. Так, і, наприклад, ванна повна на 80%. Тобто, і при цьому ми виводимо, що наша ванна повна, і вона вже нагріта і розігрілася, та вже повна. Потім ми можемо порівнювати строкові наші значення. Так? Ну, я вже порівнював з ЄС. Бачите, тут зміна temperature, потім, ну, темп. Зміна баз. Давайте напишемо. Бас – це зміна, вона відображає об'єм там, 10% ванни, об'єм заповнення. Потім температуру ми вже створювали якусь всередині блоку. Або повністю напишу. Винесу її звідси. Поставлю сюди. Дивіться, якщо у вас буде ось так написано, то тут будуть помилки, я там проміжків надіплю. Ні, помилок нема. Цікаво. Ну, можливі помилки із-за неправильного вашого розташування цих відступів, тому що блоки у Python формуються відступами блоки коду, блоки якоїсь логіки. Так, що ще в нас є? У нас є job зміна і є user. Тобто це зміни user може бути адмін. Так, job. Може бути наприклад, хто? Драйвер. Так, водій якийсь. Я б написав там фінансист, але не буду писати. Так, і бачимо, що з чисельними значеннями float або int можна використовувати порівняння діапазону. Я знову пишу else if. Так, і потім значення температури може бути менше за 15. Менше або дорівнює. Більше за 15. Але менше за там, 16 градусів. Так?
Дивіться, логічні умови можна поєднувати. Це я групую так, а поєднувати за допомогою і логічно. Так, там було так написано. Так. І, наприклад, наповненість нашої ванни бас більше. За скільки? Ну, давайте за 50. А, або за 80, за 90. То тоді наша ванна рахується там якось гарячою. Так, це ми розмістимо сюди. Тут ми напишемо bus is hot and full. Як ви гадаєте, чи буде тут виведено щось? Подивимось. Наверно. Наверно. Менше за 16 або більше. В цьому діапазоні. Так. А, чому не вивелось? Тому що є таблиці істинності. Ну, так, я дуже такими цікавими речами маніпулюю. А, якщо в нас використовується логічна умова і, так, її можна асоціювати з математичним множенням, в якому сенсі це буде працювати. Дивіться, виконується ця умова? Так. Тобто в діапазон ми попадаємо від 15,36 до 16. Так? Тобто температура в цьому діапазоні. Тобто це одиничка. Якщо в нас true, це одиничка. Далі в нас йде бас більше 90. Чи виконується ця умова? Ні, тому що, що у нас наповненість нашої ванни 10%. Тобто, якщо в нас не виконується умова, то це false, логічно це 0. А математично 0, можливо. Тому, якщо помножити, бачите, одиничка і 0, тобто одиничку помножити на 0, буде 0. Математично. Тому в нас в результаті сумування цих логічних умов в нас буде false, і тому не спрацює цей оператор. Цей блок коду, тут може бути декілька інших операторів, але він не спрацює, тому що мова не є істинною. Сукупна, скажімо так, логіка не є істинною. Напевно, це зрозуміло. Дивіться, якщо я напишу тут 95, то напише. То також нічого не напише. Ну добре, якщо тут 17. Але це також нічого не змінить. Чому? Тому що це трошки не цей випадок. Дивіться, я пояснюю, в чому причина. На картинці в нас просто синтаксично можливі конструкції, але логічно вони абсурдні трошки. Так? Тому що ми в одній... Це зроблено для того, щоб вмістити синтаксис на одній сторінці, да? 1080 пікселів, 1080 пікселів. Але логічно вони абсурдні, ці умови, бо ми відразу порівнюємо і сонячність погоди, і наповненість ванни, і мою роботу, мою позицію якусь там, або позицію юзера, його роботу, і потім ще щось виводжу. Тобто, якщо в нас не спрацьовує одна гілка, то тут відразу переходить, що там в нас виводить, температуру. Так. І все, інші гілки навіть не аналізуються. Тобто спрацювала одна гілочка, все, і ми переходимо на кінець. Давайте напишемо. Дос відос.
Що ми бачили, де у нас кінець програми. Бачите? Hello, Artyom, it's sunny, temperature takato. До свідос. І ми не заходимо нікуди. Якщо в нас it's sunny напишемо... Давайте я це закоментую. Подивимося, що тут буде. Ого. Тобто в нас не спрацювала перша умова, ми переходимо до другої гілки. Сані не дорівнює, yes, не дорівнює, тому що там false, не спрацював вивід US using string variable. Якщо потім, бачите, потім лише, коли не спрацювали ці гілки, так, логічно, нас дійшло до до гілки номер 3, там, де ми порівнюємо значення температури та значення наповненості ванни. Ось, і тільки потім в кінець. Якщо нам потрібно кожну умову перевірити окремо, то ми можемо розбити, ну давайте я допишу. Тобто логіка яка? Інтерпретатор проходить зверху вниз по цим умовам. Бачите, я написав is not sunny, false. Так? Тобто я хотів би, щоб мені виявилось is not sunny. Так? Але до цієї гілки, наприклад, вона навіть не дійде, тому що ця хибна, рухаємося далі. Якщо ця спрацювала, то все, виконалася ця гілка, вона виявилась і до свідоцтва. Якщо нам потрібно вивести всі ці, то ми їх не окремо перевірити кожну з умов. Так, я цей варіант закоментую. Ми пишемо всі ці без розгалуження. Просто пишемо if, if, if. До речі, щоб порівняти на хибність, можна писати ключовий оператор not, ну, англійською. Якщо не is sunny, тобто якщо там буде зберігатися false, то зараз подивимося, що у нас тут виводить. Бачите, hello Артем, наша ванна повна і не сонячна, і досвідос. Якщо я напишу is sunny yes, тобто перезапишеться наш бутлерський тип рядком, так, і тут дуже якесь цікаве таке, цікава інтерпретація, чому воно виводить температуру, тому що скоріш за все, навіть дивлячись на те, що там у нас знаходиться yes, воно перевіряє, що там є якесь значення. Так, у зміні сані. Наприклад, якщо ми напишемо взагалі. Але це ж окрема гілка. Чому воно не спрацьовує? Потім. Можливо, просто не пам'ятаю, як порівнювати у Python. Можливо, я десь так цікаво пишу. А, ну, бачите різницю? Чому мені ніхто не підказує? Тут я написав yes, y велике, або y велике, і s. А тут я написав все як білявка. Так, тому в мене і не виконується логічного порівняння, так, капсом. Тепер, бачите, хопа, ви використовуєте string value. Тобто, як це українською, uppercase важливий. Так,
Чи маленька там літера, чи велика, це важливо. Це називається регістрозалежність. Або регістрозалежність. Чи є наш текст у великому регістрі або у маленькому? Так, ну, розжовувати ще можна трошечки. У нас залишилось там хвилин. Скільки ви ще витримаєте? Ну, ви такі. Досить. Витривалі щодо навчання, так? Можете годинами навчатися Python. Особливо, якщо я тут такі не досить веселі речі розповідаю. Давайте напишемо ще приклад, де є not. Тобто логічно не. Та в нас ще або or, бачите? Тобто якщо в нас виконується ця умова job, дорівнює QA або user, тобто одна з них може бути або одиничка, або true, або false нулик, або інша user, наприклад, або true, або false. Все рівно це логічна або математична асоціація з додаванням. Тобто до одинички можна додати 0 і буде в результаті одиничка. Тобто ця умова основна в круглих дужках буде, наприклад, якщо одна з них схильна, або-або, так, або та умова, або ця умова, то тоді в нас буде в результаті все рівно істина. Але якщо та істина ще й не істина, так, false, то тоді спрацює те, що користувач працює кимось іншим. Тобто він не адмінний, він не QA-шик, не тестувальник. І при цьому можна так працювати. Далі. Давайте, можливо, я не буду це писати, просто поясню. В нас є масиви. Я буду казати, що це scores, бо українською я не знаю, як перекладається scores. Бали, так? Назвемо це бали. Тобто у нас є масив символів, і бачимо, що масив є комбінованим, тобто в Python можна розміщувати тут і текст, і символи, і числа, і дробові, і тут можна ліпити будь-що. Дивіться, найцікавіше, що в масиві, ну взагалі, для чого використовуються списки? Вони ж списки, вони ж масиви, я буду називати їх по-різному, але є різниця між списками, масивами, кортежами та словниками. Ну, до цього ви дійдете в майбутньому, зі мною чи без мене. Ми зберігаємо дані в масиві, як в якійсь сукупності, де у нас може бути досить великий об'єм даних. Тобто тут 5 елементів намальовано. Якщо вам потрібно зберігати в пам'яті 200 якихось значень або 1000, так? Ви не повинні для цього створювати 1000 змінних, кожна з яких у пам'яті зберігала би якесь значення. Ну, до речі, я забув сказати, що змінні, вони зберігають значення, необхідні для ваших обрахунків, у пам'яті. Так, під час роботи програми це пам'ять оперативна. Якщо ви перезавантажите комп'ютер, то всі дані будуть не збережені. Для того, щоб зберігати дані, використовується таке програмне забезпечення, яке називається бази даних. Я там, коли пояснював вам інтерфейс, трошки розповідав, що о, там, дивіться, база даних. Але повернемося до списків. Тобто, якщо у вас є якісь масиви даних, то ви просто берете і використовуєте концепцію масивів, списків. Але, бачите, там є квадратні дужки. Перші квадратні дужки у цьому місці означають, що це в нас масив, або колекція якась, або список. Але у другому, наприклад, варіанті, коли ми пишемо назву нашого масива, потім квадратні дужки, то це означає, що ми звертаємось до елементу нашого масиву, який знаходиться за індексом 0.
Тобто у А індекс 0. Ну, давайте. У нас є інтернет. Індексація індексів. Вам було зрозуміло, про що я кажу. Ох, це взагалі. Моє улюблене. Але це, можливо, буде трошки простіше для вашого розуміння. Маленький масивчик. Всі бачать, так? Що у нас якась є масив символів у рядку. Ну, тут може бути інші значення, але зрозуміла концепція. Бачите, у цього елементу індекс 0, тобто у А індекс 0. Тут вже 1, тобто у С індекс 1. Потім у індекс 2, тобто у 90 індекс 2. Тобто якщо нам з великого масиву потрібно витягти якесь значення, то ми до нього звертаємось за індексом. Але відразу показую. Ой. Ага, я ж самого ще веселого не розповів. Відразу скажу або покажу, що масиви використовуються для разом з циклами. Що таке цикл, я трошки поясню пізніше. Ми ще годинки 4, хотів сказати. Хвилинки 4 я вас затримаю. Так, бачите, що є numbers. Бачите, що є рядки strings, з ними певні операції можна виконувати. Є кортежі. Це невеличкі такі концепції, які дозволяють не використовувати масиви, а використовувати кортеж. Трошки менша абстракція, там також він може бути схожим на масив, якщо намагатися зрозуміти. Але це маленькі, ну, розуміти так, що кортежі — це маленькі колекції, масиви — це великі колекції. Я дуже рідко використовую, можливо, і часто, можливо, рідко, але списки я використовую частіше, ніж тапли. Хоча вони приблизно на одному рівні. Бачите, є ще dictionaries. Це коли у нас дані зберігаються у форматі ключ значень. Тобто red — це ключ, так, 3 — це значення. Наприклад, ми описуємо чомусь тут голоси за червоних або за блакитних голоси. Я не знаю, хто такі червоні і хто такі, тим паче, блакитні, але я толерантна людина. Дуже так перестрибую. Давайте поясню. Ну, математичні операції. Можна помножити, можна помножити, потім додати, тому тут не 21, а 11. Так, можна складати дробові значення, можна трансформувати рядки у числа за допомогою функції int, і потім до дев'яточки додати, бачите, що тут лапки ці, додамо одиниці, получимо 10. Потім є рядки, вони позначаються одинарними лапками. Рядок — це масив символів, тому до нього можна використати оператор квадратні дужки, щоб отримати перший елемент нашого рядка, перший символ нашого рядка. Бачите, title null, zero, це A, ну, user. Потім можна отримати довжину нашого рядка, 11 символів. Ми можемо розбити наш рядок по сепараторному символу, так, розділяючому символу, так, це проміжок. Тому ми отримуємо в результаті масив слів us and them. Також ми можемо наш масив об'єднати за допомогою функції join. Тобто ми пишемо сепаратор, ну, двокрапочка, потім точка, об'єднати, передати туди масив A, B, C, і на виході отримати A, двокрапка B, двокрапка C. Ми можемо конвертувати число у рядок. Так, тут додадуться до дев'яточки одинарні лапки, тобто так от буде написано.
так, лапки 9. І можемо робити заміну, наприклад, якщо ми напишемо наш title, який написано as and dem, потім напишемо replace.replace, викличемо функцію, яка в нас обробить наш рядок і замінить them на as. Тобто тут буде as and as. Ну, головне казати as. Tuple, стек кортежі. Бачите, тут написано like a list, except they cannot be changed. Ага, ось різниця між цим, у тому, що вони є сталими і там можна лише отримувати. Тобто ми один раз створили цей кортеж і потім з ним працюємо. А масиви можна змінювати будь-яке значення масиву, можна потім в ході роботи змінювати. Так, я знову повернувся до словників. Це концепції колекції, які складаються з елементів, що мають ключ значення. Так, якщо ми хочемо з нашого словника dictionary так отримати лише ключі, то ми викликаємо функцію у цього об'єкта keys. Так, якщо ми хочемо додати, то нам можна написати квадратні дужки, ключ якого не існує, тобто gold. Так, і тоді додасться до нашої колекції, буде red 3, blue 3 та gold буде 4. Якщо нам потрібно видалити якесь значення з колекції, то ми пишемо delete gold і вказуємо назву ключа, значення це зникне. Якщо нам потрібно змінити щось, то ми просто пишемо vowels, квадратні дужки, назву ключа, потім нове значення 6. Можемо отримати поточне значення довжини нашої колекції словника, як колекції. Можемо отримати, на відміну, бачите, є функція keys, є функція values. Там ми отримуємо лише ключі, а тут вже змінені значення. Тобто ми тут шістку міняли. Можна також перевірити, чи є якесь значення ключа у нашому словнику. І трошки мені не зрозуміло, чи воно порівнює за ключами, чи воно порівнює за значенням. Якщо б тут було якесь число, то було б трошки зрозуміліше. А якщо ми будемо шукати саме за ключами, то ми перевіряємо red. Скоріше за все, тут малося на увазі значення. Чи є значення green у wolves? Якщо в нас значення цілі числа, то де ж там green? Ось, а якщо ключі перевіряємо, то функцію використовуємо hasKey. Так, ну дивіться, я вам скидаю, що там, вже 12 годин. Цей чит-шіт, так, цю шпаргалку. Скину вам опис детальний, як працювати з циклами, як працювати з двома, тут два види цикла, for та while. Навіщо потрібні цикли? Для того, щоб ми могли використовувати або виконувати повторюючися дії. Тобто, якщо нам потрібно вивести 200 символів, або 200 елементів масиву, там з ними щось математично виконати, обрахувати якісь формули, так? І в нас цих даних там, ну, сотні тисяч, мільярди тисяч, я не знаю, трильйони мільярдів, то для цього використовувати цикли, вона буде працювати, нехай комп'ютер буде і працювати довше, але ви, наприклад, ніколи в житті не обрахуєте цих значень. Ось, тобто всі, ну, наприклад, у нас є значення оцінок ACBF. Так, ми можемо їх вивести. Потім у нас є ще якісь грейди. Ми можемо отримувати кортеж key value, key, да, за допомогою функції enumerate, яка розбиває наш масив оцінок grades на таку сутність, як ключ та value. І потім ми можемо отримувати за певним ключем наше значення оцінки.
Потім ми можемо працювати з дікшенарі у циклі. Так, наш дікшенарі називається inf. В нього є функція items, тобто всі елементи. Потім назва овоча, фрукта записується у зміну fruit, count записується у зміну count, записується значення сімки та четвірки. Потім ми можемо використовувати трошки інший синтаксис функції print, коли бачите, у нас є такі фігурні дужечки, замість яких, зверніть увагу, будуть підставлятися у першу дужечку count, у другу дужечку сукупні дужечок. Тобто ми можемо міняти порядок там виведення. We have 7 apples. Так, we have там, що там, 4 персика і так далі. Так, персики, на сьогодні все. Шпаргалку кинув, на інших парах буду доопрацьовувати вам пояснення. Можливо, і самі почитаєте. Тому що найважливіше в нашому житті саме навчання. Але до класів, до функції ddemo. Це не складно. Тим паче, що мова Python, вона така досить природня, скажімо так. Я, наприклад, коли бачу цей код, не дивлячись на те, що це синтаксис якоїсь штучної мови, мені зрозуміло, і вам, напевно, також. Ну, є певні конструкції, типу, це init, що таке self, що з self можна робити. Тож, на сьогодні все. Гарного дня, і я скину вам запис. Нагадуйте мені, щоб я вам кидав запис, бо всі люди зайняті, ви зайняті, ви ще й ліниві. А то, что вы скинули работу практическую в Moodle, ее надо делать? Так. Ну, дивіться, я ж гадаю, як, що кожного року, так, я вимкну запис, щоб цього ніхто не почув.